Переглянувши концерти за півріччя, у музичній школі переконались, насправді є що показати тернополянам. Симфонічні, народні оркестри, естрадний ансамбль, хор за участі вихованців та керівників – усі виступали на сцені Українського дому «Перемога». Я граю на скрипці з 6 років. В 4 роки просто мама мене повела з музичної школи і спиталася, чи я буду в неї ходити. Я сказав, спиталася, на який інструмент. Я сказав, що піду на скрипку. І вона мене в 6 років віддала в перший клас музичної школи. Готувались до свята кілька місяців, розповідає керівник оркестру народних інструментів. За кожну нотку рух вихованців на сцені пан Анатолій дуже хвилюється. Діти, ви ж бачите по лицях, яких вони з задоволенням виходять на сцену, вони б і щодня виступали, але треба серйозно готуватися до кожного виступу. У першій музичній школі навчається 615 учнів. Майже половина з них взяла участь у святковому концерті під назвою «Різдвяні традиції». Школа дуже пишається, тому що ми маємо за цей рік 63 переможці різних конкурсів. Це міжнародних, регіональних, всеукраїнських, обласних, вже не кажу за міські. І багато наших випускників вже є по всьому світу великими музикантами. На своїх творчих дітей прийшли подивитись рідні та близькі в концертній залі Українського дому «Перемога» аншлаг. Зіграли юні музиканти і спеціально для глядачів нашого каналу. Для глядачів ТВ4 – різдвяна композиція.